Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй. За майбутнє України, за майбутнє нашого народу. Ми співаємо, коли хоронимо, чи хоронили їх, герої не вмирають. Так, пам'ять про них буде жити вічно в серцях нашого українського народу. Ми повинні виховувати молодь, щоб вона йшла слідами тих героїв, якщо було потрібно йти і в даний час захищати Україну. Вічна слава нашим героям! Слава Ісусу Христу! Небесна сотня – це світле воїнство, котре постало наче як з порожнечі. Але насправді воно постало з високих могил рідної древньої землі. Шляхетні воїни давнини переродилися в простих наших сусідів та друзів, студентів, фермерів, підприємців. Ці люди – наша нова аристократія, нова шляхта. Так, вона часом різна. Часом земельногруба, часом виховано тендітна, а часом загибла. Убита скаженими кріпаками та дешевими найманцями. Плачемо за тими, хто поліг за нас, за наше майбутнє, за свіжий весняний вітер, за наше особисте сонце в небі. Вони подарували нам все, віддали нам все, що мали, і ми не можемо цим знехтувати. Тож згадаємо ці світлі душі поіменно. Бадера Олександр, Юрій Вербицький, Максим Горошишин, Михайло Жизневський, Богдан Калиняк, Сергій Нігоян, Роман Сенек, Василь Аксенін, Георгій Арутянян, Сергій Байдовський. Олександр Балюк, Ігор Бачинський, Іван Бльок, Володимир Бойків, Сергій Бондарєв, Сергій Бондарчук, Олексій Братушко, Валерій Брезденюк, Ольга Бура, Богдан Вайда. Назар Войтович, В'ячеслав Ворона, Петро Гаджа, Устим Голоднюк, Іван Городнюк, Ярослав Грабовський, Едуард Гриневич, Роман Варениця, Віталій Васильцов, В'ячеслав Веремій, Роман Гурик,
Антоніна Дворянець, Микола Дзявульський, Сергій Дідич, Андрій Дигдалович, Ігор Дмитрів, Анатолій Жаловага, Володимир Жеребний, Яків Зайко, Володимир Захаров, Віталій Захарченко, Владислав Зубенко, Богдан Ільків, Олександр Капінос, Сергій Кемський, Давід Кіпіанів, Володимир Кіщук, Анатолій Корнеєв, Андрій Корчак, Ігор Костенко, Михайло Костишин, Євген Котляр, Віталій Коцюба, Іван Креман, Володимир Кульчицький, Анатолій Курач, Артем Мазур, Дмитро Максимов, Володимир Мельничук.